От пан Шуфрич згадав за Іловайськ. От для мене очевидно, я думаю, що і для пана Шуфрича, те, що під Іловайськом була регулярна російська армія. Уже навіть не гіркінці, там, не якісь озброєні загони з російською зброєю. Конкретна регулярна російська армія, яка зайшла на територію України. Пане Шуфрич, це правда чи ні? Чи це знову буде внутрішній конфлікт, громадянська війна і так далі? І зразу питання до пана Бойка. Ну, він сказав, що Крим – це Україна, це, звичайно, добре, але ви скажіть, Росія – це агресор? Росія – це країна, яка напала на Україну і розв'язала війну. Так чи ні, будь ласка? От для мене це червоні лінії. От від цього я відштовхуюсь. Добре, запитання пролунали, короткі відповіді Нестор Шуфрич, Юрій Бойко, а потім дамо слово пану Павленку. Андрій, мабуть, незрозуміло було, що я говорив про зовсім інше. 30 червня рішенням Порошенка, і було визначено, що буде Іловайськ. Колись ми дізнаємось, наскільки Порошенко знав, хто і як буде воювати. Інше питання, що ми мали двох заблудших десантників російських. Двох? Ми це ні все? Загиблих не знайшли, ні в полон не взяли. Але це інше питання. Я припускаю, Андрію, я пане припускаю. Шуфрич, не було регулярної російської армії під Іловайськом. Я ще раз кажу. Не було слова русского офіцера про зелений коридор. І підтримка Російської Федерації повстанців з Донбасу було. І це, вже сьогодні, і це вже сьогодні армія. Ніхто не приховує. Ну, я зрозумів. Але, Андрій, я ж говорив абсолютно про другу віч. Когда я говорив про Іловайськ, коли говорив про сначала про Изварина, я говорив як про слідство рішення Порошенка. Місія Медведчука і моя була реалізована по порученню і по мандату Турчинова. Он действительно видел перспективу урегулирования этого конфликта минимальными потерями, минимальными компромиссом в 2014 году. И он это передал Порошенко. Порошенко пообещал мир, и благодаря этому люди выбрали его президентом. А потом он сказал, извините, не вышло. Погибли десятки тысяч людей, разрушена экономика, люди заплатили 2/3 своего благосостояния за слова Порошенко. И вот, Андрей, я с этим не соглашаюсь, что Порошенко, который имел возможность реализовать мир, в итоге принял решение воевать, а заплатил за это все украинский народ. Если бы Порошенко 30 июня не принял решение переходить в наступление, Иловайска бы не было, и наши дети, 9 семей моих близких людей потеряли своих детей. Скажите, эти дети Нестор, были бы живы. А Крым был до Иловайска или после, когда Россия аннексировала Крым? Это было до или после Иловайска? До Иловайска, ну, но там не было. Но там, слава Богу, никто не погиб. И, Андрей, у меня вопрос. А почему власть отдала Крым? Кто им приказал молчать? Когда я был в Крыму, вел переговоры, принципиально договорились. Они тоже вначале немного просили. Но нет, надо было додавить, надо было доутюжить. Мы тогда предупреждали. Майдан закончился. В способ, в какой вы пришли, вы уже власть. Вы не должны думать майданными категориями. Вы должны думать масштабами страны. Дивіться, и понимать, Андрей, Андрей, и розуміти, что Украина різна. Что те, что добре у Львові и Франківську, не сприймається в Криму дивіться, і на Донбасі. Ви просто зараз говорите про Порошенка. Я маю до нього, повірте, питань набагато більше, ніж ви. І, зрештою, я з ним не був в одній партії, на відміну від вас. Але я хотів би сказати, що коли ми говоримо про Крим, то мені здається, в ваших словах є логічна помилка. З одного боку, ви критикуєте, що почали бойові дії на Донбасі, коли вже вони були початі Гіркіним. Тобто Україна почала відповідати, бо захоплення Слов'янська бандою Гіркіна – це 8 чи 9 квітня, відповідно, це вже початок був реальної війни. І там вже почали збивства і все інше. І якщо ви говорите про Крим, то ви кажете, от чому не почали. У мене є величезне питання, чому в Криму не почали. Я можу вам цілу передачу про це розповідати, реальні розклади, які тоді були по Криму. Але ви кажете, от тоді погано, що не почали, а на Донбасі погано, що почали відповідати на російську агресію. Так де ж логіка тоді? Андрій. Коротко попрошу, Нестор Шуфрич. На Донбасі, з чого почався Донбас? З вибуху мирних людей. Потім Гіркін – це мирні люди? Це вибух Гіркін людей? Був пізніше. Ні, Гіркін – це був початок квітня 2014 року. Заход в Слов'ян – це початок війни. Оце Андрій, початок війни коректно. Був.
перший мітинг. Був ще Моторола, який приїхав піднімати мітинги в Донецьку і в Харкові і так далі, разом з росіянами, які разом з ним приїхали. Це все було. Да, були і місцеві колаборанти, які там підтримали це все, очевидно, меншість. Тому що я пам'ятаю про українські мітинги в Донецьку на початку березня, коли вбили Дмитра Чернявського, прес-секретаря Донецької свободи, якого просто вбили, зарізали на мітингу в Донецьку проукраїнському. 10 000 людей в Донецьку вийшли за єдину Україну. Цей мітинг розігнали проросійські тітушки. Просто вбивали людей. От цього почалося. Про це треба говорити. Я можу сказати? На наступний день, після того, як ми хвилиною мовчання, вся зала тоді встала і вшанувала загибель вашого однопартійця. Але на наступний день в Харкові загинув наш активіст. І його вже вбили, ну, скажімо так, праворадикали, назвемо їх так. Це вже відбулося на наступний день, після того, як в Донецьку загинув ваш однопартійець. І ми тоді говорили, це треба зупинити. Тому що перша волна протестів, Андрій, звіни, перша волна протестів, вона була стихійна. Люди відповіли на те, що відбувалося в Києві. І в той момент треба було з людьми договарюватися. Этот момент був упущен. Люди получили в руки оружие. Сначала они взяли украинское оружие с украинских воинских частей. Потом, безусловно, это сегодня никто не скрывает, пришла поддержка из России. Это тоже сегодня очевидный факт, и никто против этого сегодня ничего не говорит. Уже особенно это и вторая сторона признает. Но вот этот момент, когда можно было договориться с простыми людьми, которые в силу естественного протеста вышли на улицу, вот тогда надо было с ними говорить. Этот момент был упущен. Я еще раз подчеркиваю, 30 июня количество погибших, включая вашего активиста и включая нашего активиста, было 74. И люди были намного более высоком уровне достатка. А на последствия решения Порошенко, тысячи погибших и нищета украинцев, первое место по уровню нищеты в Европе. Вот это то, что сделал Порошенко своим решением. Нестора Шуфрича. И запитання до пана Бойка. Яке у вас було? Награйте, будь ласка. Про червону лінію. Вважаєте ви Росію агресором? Про червону лінію. От у мене пан Андрій сказав, що в нього є червона лінія. У мене теж є червона лінія. Я прекрасно пам'ятаю 31 серпня 2015 року. Коли представник політичної сили, який представляє пан Андрій, вбив 4 нацгвардійців перед Верховною Радою. Це не... Ви зараз повторюєте, таке саме рішення суду. Це була провокація, так, мене яка була організована спеціально з метою дискредитації. Ви не відповіли на моє питання. Ви не відповіли на моє питання. Росія агресор? А скажіть, ви так, вважаєте ні? Цю людину злочинцем? Я не вважаю злочинцем людину, яка не має рішення суда. 3,5 роки пройшло, і рішення суду немає. Також є червона лінія. Немає рішення суду, і людини 3,5 роки людину тримають в тюрмі. І немає і жодного рішення суду, жодних доказів немає. Я не кажу про те, що хтось там засуджений. Сьогодні навіть розслідування проводиться тих людей, яких вбили, живцем спалили в Одесі 2 травня 2014 року. Тобто відповіді про Росію для немає, мене теж. Так само я не почув відповіді про вашого злочинця, який вбив 4 нацгвардійців перед Верховною Радою. Ви зараз нариваєтесь на судовий позов, тому що називати людину злочинцем без рішення суда – це питаю. Є якраз злочин. Я вас питаю. Я вважаю, що ви те, що вважаєте сталося, його злочинцем? Я вважаю, що те, ви що його бачили по телебаченню, ні. Ви Верховної зараз Раді. Перекручуєте і пересмикуєте. Я вважаю, що те, що сталося 31 серпня під Верховною Радою – це трагедія і злочин. Але немає вже 3,5 роки суду, який би визнав цю людину винною, тому що це була провокація, яку організували тоді з метою дискредитації свободи і всіх патріотів. Хто? Аваков перший заявив тоді про це. Так він прийшов, не було ще засідання, показав не було ніяк. Ні, почекайте. Він же прийшов, показав фільм. Аваков, заява в Фейсбуці була. Через пару годин ще дим не розвіявся над Верховною Радою. Уже Аваков сказав, що Тягнибок організував теракт. Це була заява міністра внутрішніх справ через годину чи через скільки. А ви, пане Бойко, так і не відповіли на питання, чи є Росія агресором. Доки ви мені очевидно, не відповісти на питання, чого. Хто все. Вбив з вашої політичної сили нацгвардійців, я вважаю, що це найбільше ваше лукавство. Зрозуміло. Яке... Ви бачили цей фільм Верховної Ради, так. Ви бачили цю людину, ви признали, що він є представником свободи, а як ви кажете, що він не вбився? Ну тоді можете? Давайте... Давайте будемо чесно. Можу я відповісти? Загалось. Андрій, не можна бути більшим католиком, ніж Папа Римський. Для України сьогодні
товарооборот с Российской Федерацией 15 миллиардов долларов. Экспортер в Украину, то есть импорт в Украину, 15% национального импорта и около 8% национального экспорта. Страна номер один, которая потребляет нашу продукцию, покупает нашу продукцию, это тоже Россия. Андрей, у меня в голове не укладывается, мы воюем или торгуем? Так це ви Порошенка спитаєте. У мене в голові не вкладається інше, що після того, як Росія захопила Крим, і сам Путін це визнав, після того, як Росія вбила 10 тисяч наших людей, так звані українські політики, які давали присягу українському народу, у них язик не повертається сказати, що Росія – це агресор. Вже все згадують. Давайте ми вже Папу Римського згадали, і вже не знаю, що ви будете ще Біблію цитувати, ще що будете робити. Тільки, щоб не сказати одну просту річ, бо потім на Москві не приймуть. Десь там третій помічник Путіна не прийме вас в Кремлі.